Запись. А що моя доця приєднати каже, да? Папочка, привіт. Сой, зайка. А що це тобі? Що це? Так, готуємся, люди. Там багато дівчат, але я вибрав тебе. О, це що, обручальне? Обручальне? Яке обручальне? Декілька слів до каналу MTV. Да, MTV. Сьогодні ми знаходимося на стадіоні Багавіна. Тут проходять такі соревнования. Школьне музикальне фізкультурне відділення. Ну, звісно, дошкольний лучший. 301 група особлива. Вот. Візьмемо зараз інтерв'ю. О, самый ничего. Лучший. Дорогие, ви дивимося. Самый лучший бігуні. Этого сезона. Это Зварич Маша. Ощущения, несколько слов для MTV. Ви знаєте, такі відчуття незвичайні. Бать, розказуйте, що вам більше всього понравилось? Всі дуже хороші, але 301-ша сама. Ну давай не будем. Дякую, що ви зайшли до нас в кіностудію. Ви смерджі. Не, Аля. Срочно випити треба. Ти купила мене неземною красою. Мені кришу зриває. Хочу бути з тобою.